Карантин та його наслідки змусили багатьох передивитись ставлення до життя і до здоров'я, зокрема. На прес-конференції у Києві мережа фітнес-клубів «Спортлайф» оголосила про новий підхід в роботі. Аби більше українців мали доступ до спорту та зменшити фінансове навантаження на них, було прийнято рішення про оплату абонементів помісячно. Карантин також повплив на це рішення. Ми шукали нові рішення, це було одне з них. Завдяки фінансовим інструментам наших банків-партнерів ми вирішили також зробити цей фінансовий інструмент. Відтепер не обов'язково купувати річний абонемент до мережі, а можна платити помісячно і займатися спортом. Ми розуміємо, що будь-якій родині потрібно планувати свій бюджет. Якщо родина хоче ходити ще й разом, то треба було за одну людину, за дві, за діток одразу заплатити за річні абонементи. І сьогодні ж можна тепер платити помісячно. В мережі «Спортлайф» кажуть, зміцнювати здоров'я українців – один з головних пріоритетів.